Сьогодні ми працюємо над тим, щоб скоординувати дійства наші з силами ДСНС, силами Міністерства оборони, нашими військовими. І знов виконую закон України по національному спротиву з підрозділеннями територіальної оборони. І одна із того, що ми сьогодні з вами говоримо, це підтримання в робочому стані об'єктів гражданської оборони. В даному випадку ми говоримо про бомбоубіжищах. Ви всі знаєте кількість бомбоубіжищ. Напомню, що 85 бомбоубіжищ у нас комунальної собственності, 353 бомбоубіжища різної форми собственності всього, і в них входить 85 наших комунальних. Ми маємо бути чітко впевнені в тому, що ті об'єкти, які ми подаємо во всі сводки, справки, ті об'єкти, які знають сьогодні населення на нашу карту, і яких знає населення міста Одеси, и знает, что это в случае критической ситуации, им они смогут воспользоваться этим, что эти объекты приведены в рабочее состояние и отвечают всем требованиям времени. Сьогодні відбулася нарада у міського голови, яка була присвячена питанням безпеки, в широкому сенсі цього слова, безпеки одеситів, міста Одеси, в контексті тої військово-політичної обстановки, в якій наша країна знаходиться, і міста Одеси зокрема. Загалом можна сказати, що ми розглядаємо місто Одесу, зважаючи на геополітичну, військово-політичну ситуацію, на методи сучасної війни, як фактично прифронтове місто. І виходячи з цього, ставимо перед собою завдання і вирішуємо завдання саме такого нагального порядку. Номер один на сьогоднішня задача міської влади – це, звичайно, питання безпеки. І з точки зору міста, це не лише територіальна оборона, це не тільки добровольчі загони, це в першу чергу захист, цивільний захист населення. Тому сьогодні міський голова зібрав всі служби, які мають дотичне відношення до цього, а також запросили МЧС, військових, і вирішили питання, якщо трапляється надзвичайна ситуація, особливий період, як ми будемо рятувати наше населення. Ми не збираємося нагнітати обстановку, але знаєте, як правильно каже міський голова, хочеш миру, готуйся до війни. Ми знаємо, що та система, яка була ще з радянського часу існувала, цивільного захисту населення, на сьогоднішній день фактично зруйнована. З 2015 року міська влада доклала великих зусиль для того, щоб, по крайній мірі, ту систему цивільного захисту, сховищ, яка в комунальній власності, підтримувати в робочому порядку. Дійсно, ми 85 сховищ комунальної власності привели до певного порядку. Але фактично ми маємо 100% знос систем фільтрації, 100% знос систем електрозабезпечення, фактично проржавілі двері, вхідні і так далі, і так далі. Тобто реальна ситуація така, що ми маємо заново фактично створювати цю систему на сьогоднішній день за сучасними же стандартами. Тому це було основною темою сьогоднішньої розмови, принципової розмови. І безпосередньо, не дивлячись на те, що вже кілька років ми ведемо цю роботу, сьогодні її треба вивести на абсолютно новий якісний рівень. І по людським затратам, по фінансовим затратам на сьогоднішній день міський голова розглядає це як питання номер один. Тому сьогодні дані завдання відповідні і районним адміністраціям, всім відповідним службам, департаментам на те, щоб провести повномасштабну інвентаризацію захисних споруд. І це стосується не лише споруд комунальної власності. Буде проведена величезна робота над спорудами так званого подвійного призначення, а їх майже 1000 в місті. Це і паркінги, підвали, це ті об'єкти, які не є в комунальній власності. Це СНД, це житлові будинки, це торгові центри і так далі. Але всі повинні розуміти, одесити, бізнес повинен розуміти, що в цих питаннях нема приватного інтересу. Це державний інтерес, це національна безпека. І ми сподіваємося, що всі відповідально віднесуться до цього питання. Будуть комісії спеціальні створені, які будуть робити відповідні перевірки. Ми будемо фінансувати і просити і відповідних власників доводити всі ці приміщення, сховища до відповідного рівня, який вимагає від нас закон і постанова Кабінету міністрів відповідна. Також ми розраховуємо на допомогу наших зарубіжних партнерів. Ви знаєте, що Одеса була ініціатором фактично залучення допомоги іноземної, зокрема Німеччини.
і відповідні спеціалісти і вже були в Одесі, розглядали стан наших захисних споруд, і найближчим часом будуть знову. І це питання вже фактично винесено на державний рівень. До Одеси приєднуються інші міста, відповідно, столиця. Наша держава підхопила в хорошому сенсі слова цю ідею, і ми сподіваємося, що це стане державною, міждержавною справою. Але ми все-таки очікуємо німецьких гостей, ми очікуємо допомогу. Фактично, разом з потребним міським бюджетом, зарубіжна допомога, приватний сектор. Ми сподіваємося в найближчий час, найкоротший час довести рівень наших захисних споруд, а значить і безпеку громадян до належного рівня. Пріоритети, звичайно, це система оповіщення. Перші кроки вже зроблені в цьому відношенні, але вона потребує допрацювання і розширення повністю на весь на все місто. Це, звичайно, наші комунальні заклади, такі як десятки і школи, хоча й регулярно проводиться робота з цивільної оборони, але на сьогоднішній день необхідно вивести на новий рівень. Фактично, кожен вчитель, кожен працівник комунального закладу має розуміти, як діяти в надзвичайній ситуації, де сховище, куди мають бути відведені діти і так далі. Звичайно, це робота з ОСМД, тому що кожен має розуміти, кожен голова ОСМД, кожен мешканець, що підвали, паркінги його будинку з точки зору національної безпеки є об'єктами цивільного захисту. І такими загальними заходами фактично ми плануємо найкоротший час, це буквально на кілька місяців, привести відповідний рівень безпеки, вивести на зовсім інший рівень, достатній рівень для того, щоб одесити, які не є військовими, і на випадок надзвичайної ситуації відчували себе захищеними, по крайній мірі знали алгоритм дій, що їм діяти в разі, якщо будуть відбуватися якісь нестандартні події.